Загорівся на ходу. На Рівненщині під час руху спалахнув електропотяг, який їхав з Івано-Франківська до Миколаєва. У ньому було понад 2,5 сотні людей, серед яких майже 30 провідників. Усіх евакуювали, рятувальники з'ясували, в локомотиві спалахнув двигун. Пожежу загасили, пасажири повернулися на свої місця. Ще якийсь час залізничники ремонтували несправність, а далі потяг рушив до Миколаєва. Чому зайнялося, фахівці наразі встановлюють.